Вітаю вас. В ефірі новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Сьогодні у Тернополі відзначають День міста. Розпочали святкування о 10-й годині в церкві Успіння Пресвятої Богородиці з урочистої літургії. О 15-й годині на алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, відкриють 4 нових зірки. Зокрема, алею поповнять імена актора В'ячеслава Хім'яка, архівіста і краєзнавця Богдана Хаварівського та журналіста Григорія Бурбези. Четвертою буде зірка, присвячена 150-річчю товариства «Просвіта». Там будуть наші журналісти. Не пропустіть репортаж о 17-й годині. Окрім цього, заплановані й інші заходи. У парку Національного відродження впродовж дня відбуватиметься свято меду. А о 19-й годині на співочому полі відбудеться святковий концерт. У Тернополі в парку імені Тараса Шевченка об 11-й годині стартував квест «Цілі сталого розвитку ООН». Протягом 4 годин дві команди учасників по 5 осіб відповідатимуть на інтелектуальні завдання, які стосуються охорони навколишнього середовища, здорового способу життя та гендерної нерівності. Усього у квесті 17 станцій, на яких волонтери ставитимуть запитання учасникам. Успіх команди залежить від кількості правильних відповідей. За кожної з них учасники будуть отримувати спеціальні різнокольорові наліпки. Ми проводимо квести в різних містах України. Уже були проведені квести у Дніпрі, Святогорську, Сєвєродонецьку. Зараз в Тернополі, також на вересень заплановано ще більше міст і більше квестів. Виходить, що така, якби, є 17 столів, тобто 17, які відповідають кожній цілі сталого розвитку. Вони були засновані у 2015 році, щоб до 2030 року запобігти виникненню різних проблем у світі глобальних, такі як, наприклад, голод, гендерна нерівність, бідність і так далі, забруднення навколишнього середовища. Так, і ось ми зараз збираємо дві команди, і вони будуть рухатися по всім станціях і виконувати різні інтерактивні завдання. Майже 40 громадян, які хотіли скористатися послугами паспортного столу за адресою Шевченка-1, не змогли сьогодні цього зробити, бо відділ реєстрації 28 серпня не працює. Віктор Васильцов з Козови, Олена Михайлюк, Михайло Льондар з Тернополя розповідають, що телефонували вчора за номером 40-42-09 і їм повідомили, що паспортний стіл працюватиме до 13-ї години. Тернополяни, жителі Козови, Коломиї, Вінниці, усього 17 осіб написали скаргу до міської ради. Приїхав, щоб скористатися нагодою, вніше нагодою своїм правом громадянина України, а зробити прописку випуску. По регламенту сьогоднішній заклад повинен працювати з 9 до 17. А по факту вчора люди, які тут присутні, дехто з людей, видзвонювали і були присутні тут же безпосередньо в черзі, і було повідомлено, що заклад працює. Коли прийшли, сьогодні люди приїжджали десь з години, хто з 6 години ранку, ну, бо тому що багато іногородніх. Є люди, які приїхали за 200 кілометрів. От. І сьогодні, коли ми зрозуміли, що сьогодні заклад не буде працювати, ми хочемо знати причину, пояснення, чому, власне, сьогодні служба державна, бюджетна організація не працює. Вчора я телефонувала на робочий номер сюди в 11-й годині, 0352-40-42-09. Сказав мені начальник відділу, що сьогодні вони працюють в скорочений день до першої години. Тому сьогодні я з пів сьомої, без 27-ї я вже була. Я приїхала по дорученню сина. Він зараз приїхав в Вінницю. Там він в мене підприємець. І от сьогодні в мене закінчується термін дії доручення, я повинна його тут зняти з державної реєстрації і зареєструвати в Вінниці. І я вже не знаю тепер, що робити. Вчора сказали, що працюємо, сьогодні вже, читаю, на дверях не працюємо. Ну це взагалі в відділі. Ви приходили чи ви приходили? Ні, телефонували, тому що я сама з Бережанщини. Я прийшов сьогодні відділ реєстрації населення, щоб поміняти прописку. Прийшов чоловік 40, без 15-9, я прийшов, чоловік 40 вже було в черзі. Мене в першу чергу цікавить, чому такий ажіотаж створений, і то чоловік 40 – це
не приділ. Чоловік 80 постійно тут стоїть. І вдруге, мене цікавить, чому, якщо було рішення міської ради, що цей заклад не працює, чому воно не було вивішене в першу чергу на вхідних дверях, і в другу чергу, чому людям надавали вчора неправдиву інформацію. Люди проїхали з Франківська 200 кілометрів, телефонували їм, сказали, що відділ працює. Люди приїхали з Козови, приїхали з інших міст. Навіть причина не в тому, що вони приїхали. Самі тернополяни прийшли, встали люди пів сьомої, пів шостої, і вже вони були не перші в черзі. Чому створений отакий ажіотаж іменно в відділі прописки? Чому люди мають втрачати свій час в черзі? Процедура тої прописки займає буквально 10-15 хвилин, а черга займає 3-4 дня. Я вимагаю вирішити то питання як виборець і як людина в першу чергу. Ми зателефонували до прес-секретаря міської ради. Мар'яна Зварич відповіла, що на сесії міської ради прийняли рішення, що 28 серпня у державних установ міста вихідний. В нас офіційні вихідні, ми про це минулого тижня офіційно повідомляли, що всі структури будуть вихідні. Нехай приходять інший день, просто сьогодні реально вихідний, то про це інформували. Тому що хтось помилився з працівників, ми не можемо бути впевнені, хто їм що казав і на яке число вони питалися. І чи вони так порозумілися. Тому що людина може питатися за одну дату, подумати собі на другу, і тут багато дуже моментів. Тернопільська область на 36% покрита цифровим мовленням, на 64% – аналоговим. З 1 вересня на території України відключать аналогове телебачення. Люди, у котрих звичайні антени без тюнера, не зможуть дивитися телевізор. У деяких випадках не допоможе і тюнер, бо не вистачає вишок по області, повідомив начальник управління інфраструктури облдержадміністрації Володимир Шашкін. У нас працює 5 вишок. Щоб забезпечити, треба 8, ще 3 додаткових. Що ці цифри нам дають? Як ви розумієте, що воно з 2013 року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджету країни не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. За його словами, сигнал повністю відсутній у Борщівському, Монастириському та Заліщицькому районах. Погане покриття у південних та західних районах області. В одному із сіл, де поганий сигнал, побувала Марта Журавель. Зараз ми знаходимося у селі Гранітне, що на Монастирищині. У цьому районі області майже відсутній цифровий сигнал, погано ловить аналоговий. За словами начальника відділу інфраструктури Тернопільської облдержадміністрації Володимира Шашкіна, ставити додаткові вишки в області не планують. Люди знайшли інший вихід. Майже на усіх будинках в селі бачимо супутникові антени. Уже років 5 стоїть тарілка і ніяких проблем з телебаченням немає. І що то було? Вітерець трохи, що-небудь, і взагалі нічого нема. Мигало, все. Тепер проблем немає. Є тарілка, є антена. Бабка на антені, ми на тарілці, більш сучасно. По якості на тарілці набагато краще, звичайно. На антені залежить від погоди, від там ще деякісь поміхи є. Тут я не спеціаліст на цю тему, але не знаю. Ну, а тарілка все краще показує багато. Ми маємо тарілі, то що нам. Ми все очі не боїмо, ми в тарелі поключали. Все ліпше показує, бо це і багато каналів, є ще що дивити, а там лише 2. За словами Володимира Шашкіна, Тернопільська обласна державна адміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. Сільський голова села Гранітне Степан Оленчук розповів, що у селі є близько 10 сімей, які наразі користуються лише аналоговим сигналом. Допомогти людям із купівлею тюнера чи супутникової антени у сільській раді не можуть. На сільському бюджеті на цю справу нема взагалі нічого, ні копійки. Ми зарплату отримали тільки ще за лютий місяць, так що у нас аналогів нема ніяких. А далі як буде, що я можу сказати? Як буде? Будуть люди рятуватися, я так зрозумів, як зможуть. А наша сільська рада безпомочна.
Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубок розповів, що цифрове мовлення – не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий. Це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення. Або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає. Або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення, або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Найбільш вразливі верстви населення. Ну, я думаю, що в селах знають, чи голови сільських рад, чи керівники громад знають таких людей. Їх не так і багато. І мали би це врахувати. Це обов'язок кожного керівника на місці. І тому допомогти придбати такі перетворювачі цифрового сигналу. Вони коштували від 350 до 550 і вище. Але людині достатньо купити найдешевший тюнер. Марта Журваль, Андрій Прокопів. Новини. Додам, у Тернопільській облдержадміністрації працює гаряча лінія, де надають роз'яснення про налаштування приймальних антен, правильне підключення тюнерів та відповіді на інші технічні питання. Номер телефону 43 00 84. 8 тисяч гривень вимагав слідчий районного відділення поліції Тернополя від жителя обласного центру. За це він обіцяв не притягати чоловіка до кримінальної відповідальності за грабіж, повідомив прес-секретар Тернопільського управління Служби безпеки України Петро Королюк. Співробітники Служби безпеки України спільно із внутрішньою безпекою Нацполіції вчора ввечері під час отримання готівки затримали слідчого. За словами Петра Королюка, вирішується питання про оголошення посадовцю підозри у скоєнні злочину, передбаченого за статтею 368 Кримінального кодексу України та обрання міри запобіжного заходу. На цю пору у мене все. Більше о 17-й годині розповість моя колега Ірина Терлюк. А я прощаюся з вами. До побачення.